Торгували бодягою. У Кропивницькому поліцейські викрили підпільний антиалкогольний цех, де підробляли бренди елітного спиртного. Збували його ділки через спеціальний чат-бот за цінами нижче ринкових. Під час обшуків у помешканнях зловмисників правоохоронці вилучили 120 літрів паленого алкоголю. А ще акцизні марки, телефони, ноутбуки та гроші. За цими фактами працівниками поліції розпочато кримінальні провадження за частиною 1 та 3 статті 204 Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів» та частиною 3 статті 229 Кримінального кодексу «Незаконне використання знака для товарів і послуг» або фірмового найменування. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 10 років з конфіскацією майна.